Ми – волонтери гуманітарного штабу «Клаптів надії». Сьогодні проводимо акцію «Подаруй надію» в честь свята Благовіщення. Ми розкажемо вам одну просту річ. Російський день накриє українська ніч. І ми відновимо Україну з «Клаптика надії». Ми відбудуємо руїни. Слава Україні! Героям слава! Мені ж так всіх багато, що мені фраз не вистачить. Бій на світанні. Сьогодні свято. Ми хочемо, ми волонтери «Клаптів надії», проводимо акцію «Подаруй надію». І ми хочемо вас сьогодні підтримати і подарувати вам образочок і той, що сьогодні свято. І побажати, щоб у вас все було добре. Щоб ви знали, що все буде добре. Що буде завтра? Юний думка. Надія, а в костра. Гілля калин похилилися, мама, кому ж не молилися? Все кольорові. Бачу сни. І цілували. Руки брехні. За тихі ночі. Гілля калин похилилося.